Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як люблять людей, коли привозять автомобілі з Кореї. Тут буде сьогодні і веселощі. А, ну так не должно бути, да? І корисні поради. Чому ми розуміємо, що там не 38? І трешняк. Ніколи такого не бачив. І, коротше, багато всього буде. І це все на прикладі одного автомобіля. А допоможе нам цьому сьогодні Ярослав. Це амбасадор автопідбору. Це людина, котра пробиває пластикові крилля на BMW толщиноміром. Це людина, котра вдвічі швидше їде, ніж показує навігатор до Луцька. Це людина, котра завдяки нашим монтажорам всі думають, що на моторі М55 стоїть дві турбіни. Ярослав, наш технічний фахівець, зустрічає. Турачок. І ще вождь монтажорів. Вождь монтажорів. А, да, вождь монтажорів. Да, наші монтажери поклоняються нашому святому Ярославу. І тут устроїли дух святого кардана. Ми компанія, котра займається автопідбором. Ми автомобілі не продаємо. Але іноді до нас люди звертаються для того, щоб оцінити стан автомобіля перед продажем. Ну, цього разу було так само. І так, Peugeot 3008. Зустрічаємо. Дилінь-дилінь і пап! Так, що ми маємо? Який автомобіль, який двигун? 3008, 18 рік, 1.6 дизель, 8-клапан. Комплектація? Комплектація GT-Line і коробка там була, там не робот, там iSyn був. Що таке GT-Line для людей? Тобто для вас GT-Line це гех, GT-Line, а для звичайних людей це просто, ну, два слова. GT-Line. Оте та мене ніже уровня плінтуса. Така комплектація, вони там йдуть пачками, там це передповна комплектація, навіть вона більше, ніж алюр, там у них буває, це там панорами з підсвіткою, автосвітло дальній ближній там вирізає, масажі, мікроклімати, режими, коротше, все про все, що тільки може я бути. Я вже мечтаю. Ще там вирізняється обшивкою салону, там своєрідна така строчка золотиста. Червона, а червона це на алюрі? Червона це на алюрі, здається, чи синя, я вже не пам'ятаю. Червона, тут, червона. Да, ну воно по обшивці, воно помітно. Но у мене тут був такий спірний момент, тому що не дуже вона схожа на GT-Line комплектацію, тому що нема масажу, нема дістроніка. Тільки вже представив, як воно масажує, тут бац, і нема масажу. Нема, коротше, дуже багато заглушок на приборні, на торпеді, тут збоку, де мають дітки. Це Light GT-Line, пред максималка. Я не знаю. Якщо можна так сказати, взагалі. Треба казати, що ми не змогли витягнути комплектацію на цей автомобіль. А чого ні? Ну, ми не змогли. Ми ж не боги, ми ж не завжди всі. Ми змогли витягнути комплектацію на цей автомобіль. І тому, якщо так коротко, то якась різана комплектація, я думаю, наборна. Тому що там ще далі будуть нюанси, там розбиралось дещо, знімалось, коротше, перепаковувалось. Гаразд, дивимося, що там хлопці назбирали, потім будуть коменти. Так, Peugeot 308, передпродажний огляд, GT-Line комплектація. Візуально автомобіль не викликає поки що ніяких питань. Так, поїхали. Спершу по кузову пройдемось. Автомобіль частково обклеєний захисною плівкою, проклеєні зони ризику, проклеєні під пальці, під руки, проклеєні дзеркала, проклеєні фари. Капот не поклеєний. А як завжди, бампер, така складна форма у нього, завжди він перетирає фарами, упирається в якомусь місці і перетирає. В даному випадку, от воно, вперлося тут, перетерло поверхню бампера. В принципі, це не страшно, але тут такої проблеми нема. Але тут от зверху страждає трошки зазор
не поза зору стоїть бампер, не поза зору стоїть капот. Капот упирається, лежить на фарі. Тут майже нема зазора. З цієї сторони зазор навпаки. Дуже великий, не такий, як треба. 180, 200, 800. Тут у нас трошки шпаклівки буде. Тут під 900, 920, 950, 990. Коротше, у нас тут шпаклівочки трошки буде. 700, 200, 500. Коротше, весь капот, переважно весь в шпаклівці. Я думаю, що це тайванський капот, зараз ми подивимось. Його підігнати по зазорам дуже важко. Крило, схоже, теж фарбоване. Ні, не фарбоване, нормально. Просто переклеювалась шилда тоді. І так, при огляді, що перше кинулось в очі взагалі? Що не так з автомобілем? Зазорів нема по передній частині взагалі. Стопе, історія ж та має ззаді. І спереді теж. Там історії було... Офіційно людина знала, що у нього автомобіль луплений ззаді, наскільки я вивчав цю історію? Ні, ззаді мінялися опори, ці привода багажника розкручувалися, там все знімалось, перепаковувалось. А попередку був удар, причому удар сильний. Пів лонжерона було задіяно, скажімо так. Прям варено, різано? Прям не варено, різано, але прям тягнули, прям шпаклювали, мазали, там він такий красивий, такий як треба, як ми любимо. Відео є? Так. Оця вся конструкція, оця вся ремонтувалась, весь лонжерон, в принципі, звідси вже йде деформований. Зазорів немає. З одного боку залазить палець між капотом, крилом і фарою. Ну, товщина отака. З іншого боку, капот просто лежить на фарі і її перетирає. Капот ремонтований, замість того, щоб його замінили. Ну, капот там дуже дорогий. Там він, як Антон каже, як крило самоліта. Алюмінієвий капот, його, я не знаю. Чорна поверхня, вона трішки товша у них іде. В середньому 130-150, от як в даному випадку. Ну, нормальні показники. Так, панорама. Панорамний дах цілий, по зазорам стоїть рівно. Так, оці вітровички. Цей вітровичок тут зламаний, швидше за все не стоїть на своєму посадочному місці. На диску є такі пошкодження, подряпини, є знос на гермівних дисках і залишок колодок, ну половина. Тут далі б'ється. В середньому 100-110, так як має бути. Тут нічого не розбиралось, тут все стоїть по заводу, так як треба. Так само проклеєні наліпки від пошкоджень в зоні ризику. Проклеєна захист кромки оцієї. Молдинги стоять нормально. Так, тут порядок, тут все по заводу. Зазори по бамперу нормальні, ліхтарі стоять в нормальних зазорах. Тут зазори теж нормальні. Ліхтарі задні не пошкоджені, задній бампер так само візуально без пошкоджень. По ліхтарям ліхтарі в хорошому стані, стоять в зазорах і виглядають непогано. Тут теж все в зазорах. Тут все б'ється 100-110, все в рамках заводських показників. 100-110-120 б'ється, теж тут все нормально. Пластик весь перебраний, замінена фара. Фара замінена на оригінальну, але її не подружили з BSI-блоком, вона не працює. Не працює автосвітло, не працює ближній, дальній, не працює оця адаптація, не працює. Ну, коротше, не повертає світло і не тримає рівень. А куди ж воно світить? Стандартно, просто світить, як отак. Поставили. Як поставили світи, да. Так, погано відкривається капот. Із-за того, що він наперекосяк стоїть, не з першого разу я його зміг відкрити. Це перше. Друге, одразу помітно, як робили капот. Помітні сліди пересиліконення. Його пересиліконювали, він там всередині ще. Вон, шпаклівка випадає. Однозначно він бився, причому так нормально його приміяли. Він ще й крутився, знімався, звісно ж, по болтам, і тут це все дуже видно. Не намагалися навіть приховати. Це крило так само кручене, і це крило так само крутили. Крутили також, регулювали положення капота, не вийшло настроїти нормально. Мінялася фара, це оригінальна фара, 18-й рік, 5-й місяць, 18-й рік. Ця фара 19-й рік, 11-го місяця. От, і так не може бути, щоб фара була свіжіша
за машину. Так, далі ми вже розуміємо, що тут є маленький удар по передку. Я вже бачу ремонтований лонжерон. Цей лонжерон не тронутий взагалі цілий. Що площадка його, платформочка, що сам лонжерон по собі. Все тут рівненько, все тут гарно. Неозброєним оком видно ремонт лонжерона. Також в поганому стані вон заламана полка. Не полка, а кронштейн. Від лонжерона йде кронштейн до кріплення полки крила. Воно тут все деформоване. Ну, в принципі, могло бути і гірше. Могло бути взагалі не пофарбоване. Ну, воно хоч якось там... Чи якось його ремонтували. Зараз ми туди пікнемо раді цікавості, як його зробили. Ні, ну, його візуально видно, що його робили. Поки що нічого смертельного, але це вже пошкодження. Тут все крутилося. Крутилося, я бачу, навісне вокруг коробки знімалося. Блок керування коробки, бачу, крутився. Тут все розбиралося. По радіаторам тут теж все крутилося, все знімалося, ясне діло. Так, ладно, дивимось. Тут у нас порядок, тут все чисто. В принципі, 40 тисяч пробігу по автомобілю. А тут не має бути ще якихось нюансів, якихось дефектів. Тут все сухо зверху. Так, по двигуну. Все сухо, в принципі. Нічого не намивалось, не підготавлювалось. Трошки є отут запотівання. Запотівання з патрубку на інтеркулер. Ну, такий ржачний вопрос, що з історії, з офіційної, тому що ми знаємо, що це кореєць, і там може бути такий добрий день. Нічого, крім того, що в 2020 році був заїзд на 20 тисяч пробігу, більше нічого нема. Тобто максимально все. То один всього? Так, да, один всього заїзд. А що в BSI? 4 заміни масла. Коротше, хто не розуміє, блок BSI в цьому автомобілі, він фіксує всю заміну масла. Його налюбити трошки тяжко. Можна, але ну, не трошки, дуже тяжко. Так от, враховуючи, що європейці їздять там до 30 тисяч, корейці їздять там 25, ми вже розуміємо, що 4 заміни мастила, це вже соточка як за здрастя. А машина заїжджала всього один раз на СТО. Ну, тобто, машина один раз в житті заїхала до офіціалів на СТО, а в блокі 4 рази міняли мастило. Напевно, якийсь дуже такий чувак задірістий був і хотів міняти мастило. Кожні 5 тисяч да, міняли. Прям як у нас. З їхнім паливом і всяке таке. Гаразд, коли заїжджали на СТО, що з нею робили взагалі? Ну, тобто там ж є історія? Там є історія, там мінявся замок і опори на кришку багажника. Ну, за 38 тисяч вона зіпсувалась, мабуть. Так ні, мається на увазі, заїжджали в Кореї коли. В Кореї, да. Так це ж не 38, там же ж 20 було. Там 20 було, да, точно. На 20 тисячах зламався. А, на 20 тисячах зламався замок цю і... Конечно. І жодного разу на офіціалі не міняли мастило. За місяць до продажу поміняли мастило на офіціалі. Випадково. Так зарано ж було. Треба ж було на 25 міняти. Ну от, на 20. Гаразд, поїхали на СТО. Що було на СТО? Там далі, ну все ж... Плюс-мінус відомо про автомобіль, але все одно. Щось знайшли ще? Ну, так. Да. Мені дуже сподобались пороги. Порог, він же ж пустотілий, багатошаровий. І от в цьому місці, де він знизу з'єднується в єдине, да. Оце місце просто вирішили просверлити отак, болт. Да ладно! Да. І у нас тримається підніжка. Підніжка, до речі, на таких ржавих кронштейнах. Ну, там на відео буде зараз. Це не схоже на заводське встановлення підножки. Поясню чому. Тому що отак от воно не має бути. Тобто воно, оця підніжка взагалі може вискочити. Це не заводське встановлення. На! Ніколи такого не бачу. Ну і лонжерон на днище просто отак, на болтом. Тут взагалі просверлений поріг, щоб встановити цю підніжку. Це не заводське її виконання, але смотри, тут взагалі його просверлили просто отак, на. Це неправильно. Чому це погано? Тому що, коротше, коли отак от просверлюють порог, розуміємо, що там воно буде тупо вже ржавіти оттуда. Піде як це, як грибок. Буде таке враження, як крокодили погризли, оце буде таке саме з цими порогами. І 2-3 зими сніжних соль, чим більше солі, тим краще буде цим порогам.
Коротше, це шляпа. Навіть якщо там обробити, то це вже білет в один кінець. Так, тут у нас сажа в трубі, по-перше. Щас ми будемо далі виясняти. Дивимось, тут у нас, в принципі, все прикріплено, все стоїть на місцях по заводу. А що по днищу було ще? Подивились, є сажа, фізично вона присутня. Просто що дим летить, вона не прожигається так, як треба. Чорна труба повністю, 38 тисяч. Так може там пробитий він? Ні. Там воно далі на відео буде видно, там просто телепається, висить в повітрі датчик, який від'єднаний від датчика або температури сажовика, або чогось. Ну, тобто воно не до кінця це все бачить. І що саме цікаве, комп'ютер цього всього не бачить. Тут якийсь роз'єм не підключений. А от цей роз'єм підключений сюди, і масажу. Да, тут чогось просто... Це похоже на вентилятори. Сажовий фільтр не регенерується, тому що він просто на датчики не підключено нічого. Зазвичай в таких автомобілях вирізають каталізатори, вирізають сажі для того, щоб обагатіться, ой, простіть, не обагатіться, а зробити легше дихання автомобілю. Ну, принаймні так розповідають ті, хто приймає ці каталізатори і сажові фільтри. Що тут було з сажовим фільтром? Машина легко дихала? Ну, машина легко дихала, він показує срок служби сажовика, він його бачить, він показує, колись вона регенерація проходила, показує, скільки залишилось сажовому фільтру жить. Просто він не працює як треба. Тобто він фізично там є? Він фізично там є, 100%. Просто там ще... А датчики? Датчик якийсь висить в повітрі, просто так болтається, не підключений до... Пежо їдуть навіть без датчиків. Та насправді дивно, тому що нема ні попередження яких на панелі приладів, ні чеків ніяких, ні в діагностиці цього немає. Ну, в чому питання, не зрозуміло. Так це французи, це то є норма. То є норма, то є клас. Так, підогнуто трошки під захист цей тепловий екран. Тут у нас ударчик. Щас. Тут у нас ударчик. Отак виглядає нормальний лонжерон. Хоча тут теж опора, п'ятка під підрамник. От куди я, оцюди я світло навожу, отут підрамник. Бачите, він підламаний трохи, кріплення саме. А отут у нас підрамничок. А, стоїть нормально, сам лонжерончиком загляни туди. А? Мова не бачу. Куди вона? Не бачу, зараз. Оця вся конструкція, оця вся ремонтувалась. Весь лонжерон, в принципі, звідси вже йде деформований. Явно удар сюди був не дуже слабий. Тому що от даже отут. От. Деформація до цих пір йшла. Так. Тут рычаги. То що, варилось или ні? Вот тут написано, то що. Да, тут щось на оригінальні є запчасті. Полосі, да? Ну, от СДС написано, крутіше. Да, полось міняна, амортизатор, не зрозуміло. Наконечник теж, 19-й год, вон, і теки какой-то, і тект. Ну, то так ланч, ми поміняли у 19-й. Ну, так не на 40 тисяч же ж. Пробег. Да ні, тут 200. Да, дивно, що багато запчастей мінялося. Запчастин. Дивно, що виключені розйоми ці всі. Є не суттєві запотівання по сальнику, по коробці. Ну тут не вистачає пластику. Все відкрите. Має бути все закрите. Ну і таке. Якщо підсумувати по автомобілю, ну там же ж безліч маркерів. Які маркери, що не відповідає дійсності? Чому ми розуміємо, що там не 38? Наприклад, саме перше, що кидається в очі першим, це дуже під заміну передні гальмівні диски 38 тисяч. Ну, а може активно треба їздить? Ну, так сильно активно. Ну, да, я поміняв на 60 десь. Ідемо далі. Сама діагностика. Перше, 4 заміни масла. Раз, маркер. Другий маркер, рівень Іоліс. Бачок, там була половина бачка, бачка вистачає плюс-мінус 180-200 тисяч. Там половина бачка. Він фізично заправляється на СТО, знімається цей бачок,
заправляється і назад ставиться. Які ще маркери, ну мається на увазі, для людей, що нас дивляться, не всі можуть побачити, скільки там іоліса, не всі люди можуть побачити, скільки раз міняли мастило, ну тобто загальні маркери. Ну, загальні маркери, прям це, не знаю, можна так сказати, чи не можна, да, стан от пильників, загальне відчуття від забруднення там під капотом, під нижчого автомобіля, якщо так можна це оцінити. Насправді я просто недавно закрив заявку, такий самий автомобіль підібрав з пробігом 90 тисяч офіційний. І стан цього автомобіля був сильно кращий. Як косметично, так і візуально, так і по відчуттю. Згадали щойно такий автомобіль. Це 18-й рік, повна комплектація GT Line, оригінальна, точніше, комплектація GT Line на панорамі, на камерах, на всіх дістроніках, з дуже цікавим таким салоном. Темно-темно-коричнева шкіра і коричнева строчка, коричнева нитка, масажі. Всі-всі-всі функції є, в принципі, запакована машинка дуже добре. Оригінальний пробіг 90 тисяч, автомобіль майже в ідеальному технічному стані, на максимальних фарах, на фулледах, вирізає світло, адаптивне світло, також тримає полоси і активний круїз. Класний автомобіль, буде рекомендований. Салони у них міцні, в принципі. От автомобіль з пробігом 90 тисяч, там був салон в точно такому ж стані. Сука, мечта перекупа. Так. Да. Реально, там навіть цяточки не було на сидіннях, навіть просто рисочки зайвої. І він не фарбований, не підготовлений. І той автомобіль, який був підібраний, він з-під власника, офіційний, оригінальний. Ну, просто ідеальний автомобіль. Відносно салону, я нагадаєте, Міша мені з ЗСУ присилає, слушай, про Пежо, ну там така тема, он, у нього пазурі повідростали, він дряпає там все, а воно взагалі нічого. Слушай, Нік, я, звісно, много не бачив Пежо, але реально у всіх такий мерзкий дешевий пластик внутрі. Ну, типа, кнопки такі хуйми які, блін. Так, да, тобто, ну, дивитися на маркер, наприклад, тут на салон, на стан пластику чи шкіри, я б тут так не дивився, хоча власники різні бувають, але такі от загальне на відчуттях по стану рідин, по стану гумових виробів, там, по стану пластику, по стану радіаторів, там, колодки, диски, це все, в принципі, помітно. Це все наштовхує на сумніви. А, до речі, теж маркер, от як вам? 38 тисяч гудить підшипник полуосі. Я підшипник полуосі поміняв, коли у мене було 430 тисяч, про всяк випадок. 430. Ні, там не 400, але там точно не 38. Я, там Антон казав, що там, скільки він там, 300? 380 тисяч метрів. Ні, ну просто по машині видно, що там коригувався, що там точно не її пробіг. І, ну я кажу, що там близько 100, там плюс-мінус 100. Ну, тобто... Ти кажеш, що такого не може бути. І потім ви дуже довго, у мене там вирахування, вираховуєте, що в неї було 4 ТО, це те, що зараз треба буде 4 проводити. 4 ТО. 4 ТО, 25 до наступного, і ви окремо читаєте кожен блок і знаходите типу, цю інформацію. Да. І тому на скидку тут 130-150, правильно вирахував? Ну, 100 тисяч плюс-мінус, 100 тисяч пробігу. 100 тисяч плюс-мінус. Да. Не, ну, от зараз це ж як слідувати. Може, міняємося містами? Може, ви сюди? Навіщо я тут? Ну, так, да, там історія була така, що другий раз ми підключалися, читали, тому що вже підійшов Антон і каже, давай, зараз я все покажу, а він же ж у нас... Французолюб. Французолюб. 380. О, а зараз ми... О, я зараз придумав таке. Ой, закачаєшся. Блок BSI відкривається. 381, 417. Він там знайшов, звісно, цифру 380 тисяч було. Він порахував в метрах 380 тисяч. Кілометрів, Ярослав.
буде. А ну там кілометри значок стояв. Ну блін, ну скрин 300... є? 380 тисяч там не може бути. Ну не, ну це як вона не виключалась? А що тут його крутили, це точно. От ці цифри хаотичні, вони там не повинні бути. Да, машина, ніхто не лазив в цих блоках. Там все прекрасно, воно должно читатися, все пишеться офігенно. Ну, да. А в якому це блокі? Ну це BSI. BSI. Ну, з 17-го року машина, з 18-го до 20-го, 3 роки, це вона, як Renault Master, повинна була не виключатись взагалі. Там сменами на ній їздили просто. Ну, так а скільки ми цих супербов стільки бачили? Ну, я припускаю... Скільки октавій таких? Дворічних у неї вже 400. Ну, Peugeot припускаю 1008 в таксі, ну, вряд ли. Припускаю 100 тисяч на рік, да. Но... А де ви бачили Шкоди в Кореї? Ні, якщо вона була в таксі, були признаки, що вона таксі, а так на криші там нічого не знайшли і на приборці також. Панораму саморізану, хрусь. Якось так. Якщо підытожити, то взагалі, що людині порадили, ну мається на увазі, він же звернувся для того, щоб з'ясувати, що з автомобілем, а ми тут сміхуйочки сміємося. Була наступна порада. Ми йому порадили, що у нас є ринкова ціна на неї від такої-то суми до такої-то суми. І ми обрали... Це 22-23 тисячі доларів. Ну, хороший такий автомобіль, він повинен стоїти там 26-27. Вони починаються плюс-мінус з 21 і з 22. В принципі, якщо дивитись на те, що написано на щитку приладів, там 38 тисяч на рік випуску, і комплектацію автомобіля, я йому порадив почати з цінника там 22 чи 23. Ну і просто тримати в голові всю інформацію про цей автомобіль, щоб були там шляхи для знижки, якщо там у нього буде совість, він буде її якось. Ну, в общем, отак. 23 тисячі, я йому сказав, нормальна буде для неї ціна. Це не повний труп, там трошки треба докласти зусиль, трошки вирівняти там зазорчики, трошки там... розібратися з цими датчиками, трошки розібратися з фарами, і, в принципі, питань може не бути. Розібратися з датчиками, розібратися з фарами для людини, що не освічена, це, по-перше, дуже довго. По часу треба розуміти, і спробуй ще знайти такого фахівця, хто це зробить швидко, скажімо так. Ладно, з електрикою, наприклад, можемо швидесенько розібратися, з зазорами швидко не вийде розібратися. От хто би що не казав, ну тобто, отак приїжджай за 20 хвилин зробимо, не буває такого. Ну просто ні. Там капот треба міняти, у нього сама конструкція, вже сам каркас капота, він же ж багатошаровий, він вже порушена сама геометрія, сама каркасна цілісність. Там капот просто треба міняти. Або з розбір. Скільки вартує капот? Капот новий, дорого, десь 1020, я думаю, гривень капот просто. Плюс бампер кривий, бампер тайванський, він не стоїть в фарах, ну там складної форми фари. І оці всі лінії, їх треба, щоб фара з бампером збігалася, воно все стоїть не на місці. Капот, туманки, плюс там ці пластик до радіатора, оце все зібрати нормально, це все дуже дорого. Але коли це зібрати, збити в купу, тоді машина буде вартувати не 26. 26. 24. Окей, але людина витратить більше коштів, доки доведе цей автомобіль до ума. Тому радиться ціна, ота максимальна, з котрої треба стартувати. Тобто 23, і це машина, ну, грубо кажучи, в ціннику. А чому 26 ринок? Це ж передній привод, ще 1,5, а не 1,6, а не 2. 26, ну, поясню, чому 26, тому що GT-Line, тому що... По-перше, да, від того, що я знайшов недавно, це от, може, скільки, пару тижнів назад, чи місяць, може. Там теж був передній привід? Там був передній привід, ну, там, правда, 2 літра був дизель, але вони не сильно відрізняються, якщо чесно, по ціні. Там і там i7, там і там GT, тільки там повний GT, тут якийсь трошки... Light GT, демо-версія. Да, є GT Line, а це GT Light, мабуть, якийсь. GT Light, нова комплектація. Ні, вони як, від 20 ну, починаються, але те, що ми дивилися, там були машини в два рази просто кручений пробіг, перефарбовані, перешпакльовані.
Тому, в принципі, там 23 нормальна за неї ціна. Ну, скажімо, за 24 я дивився таку саму побиту машину. Отак от. А, тоніровочка, взагалі, армяні стайл. З лабашом разом, я не знаю, як там дівчинка їздила, але тоніровка просто, блін. Отака, так? Да? Отака. Гаразд, будемо фіналіти. Друзі, от тут якраз класна фіналочка. Для того, щоб не розчаровуватись потім автомобіль перед продажу, отак от не відкривати очі і не з'ясовувати, що на чому я їздив і що сталося, обирайте автомобіль з холодною головою. Якщо не знаєте, де знайти, підказку даю, внизу є контакти, пишіть, дзвоніть, без уваги не залишимо. І принаймні перед продажем автомобілів вам точно буде не соромно. Ну, а на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина команди «Одинавто», Ярослав і всі, хто за камерами. Все, на сьогодні все. Всім пока.